Дорогі львів'яни і гості міста Львова, вітаємо усіх з днем нашого чудового древнього міста, власне, з 763-ю річницею. Слава Україні! Львів – це найлюбимніше місто. Львів – це найгарніше місто. У місті Львові найчарівніші жінки. І наймужніші чоловіки. Львів – прекрасне родинне місто! Великий Львів вітає всіх львів'ян з Днем міста. Львів – місто українських традицій. Львів – найспортивніше місто в Україні. І не тільки. Львів завжди молодий і спортивний. У Львові найбільша кількість спортивних нагород. Дорогий Львове, з днем народження!